Майстер напивався в саму міру, ні за багато, ні за мало, то оповідав одну подію зі свого життя. Всі, що були в корчмі, слухали його з увагою, навіть і жид слухав. Та я вам, мой ня, не буду ні сеї, ні тої городити. Був їм майстер, був їм газда, ціле село прикаже. Тепер я лайдак, на і це село прикаже. Марного слова не скажу, бо що правда, то не гріх. Але як воно на мене впало, за оце ви питайте. Прийду до газди, обдивлюся по матріяні, по пляцовим, прив'ю торг, мого річ вип'ємо та й до роботи. Клюнув жмені, сокиру в руки, дивився, а будинок як дзигарок виріс на подвір'ю, з якого хоч боку заходи дзигарок. В неділю йду з церкви, та й так собі в голові нютую, що найлиш 10 років пожию, то село гет перебудую. Так перебудую, що не встид буде до нього зайти. Вдома пообідаю, та йду в поле на жито подивитися. Набиті гори обернуся, глипну, а мої боспане будинки, як птаха легка, що ледве землі доторкається. Як стану, як глипну, то так мені весело, як мамі, що дивиться на свої діти. А так мені легко, що здається 100 миль. Перелетів би. А так мені Бог годив, що щось загадаю, те й маю. Як винивку одну, байдругу, я собі корівку, я собі овечки. Годило, в руки йшло, як з води йшло. А мама, бувало, припадають коло мене та й промовляють: «Бог, Іванку, то ти Бог файний талант дав в руки. Немає, кай, такої днини і години, бим Богові світому не дякувала за тебе. Старий, кай, стариня, станько та подивися на нашого Іванка, який він газда». А жінка слухає того, та й увихається, як скрипочка по хаті. На сім місці Іван випростовувався, його лице пашило великою радістю. Ті, що були в корчмі, дивилися на нього якось сумно, але мовчали. Іван їх завойовував своєю бесідою, робив із корчми церкву. Але потім, браті, пішло все коміть головою. Отак, якби взяв пір'я на долоню і подув, отак все пішло. Не лишилося нічого довкола пальця обвити. Приходить до мене одного разу чоловік з Луговиськ і каже: «Так і так, наш ксьонц закликають вас до себе». Ну, зібрав я себе і йду. То недалека Україна, та й приходжу я до луговського ксьонця. А вже дорогу мені щось на душі потенькувало. Приходжу, поцілував ксьонця в руку, а він каже: «Так і так, нашим селі треба класти нову церкву. Ми, каже, не погодилися з тим гуцулом, що кладе церкви, а чули, що ти добрий майстер, та й порадилися, аби ти нам клав церкву». Як я се вчув, та й на мене під збив, якби коли на слабу ходобину. А ті то сьогодні не тємню, що я на то сказав ксьонцеві, як з хати вийшов. Іду додому, а мені то чорно, то жовто перед очима. Вітерній з ніг згонить, а в голові якби цигани кливцями гатили. Але гадка гадку десь рівно пошибає, десь ясодубою мої. Та же це не стодола. Та же тут брит тисячі на твої руки дають. Та же церкву люди видять зо всіх селів. Такий я страх дістав, що най Бог боронить. Ота, як б ніхто сокиру в голову зарубав. Приходжу додому, та й ні жінка, ні діти мені не милі, нічого нікому не кажу, мну в собі. Лягаю спати, сп'ю як камінь, сп'ю не висіп'єюся. А мені сниться, що я в вишневім саду лежу,
і на сопівку граю. Вишні зацвили, аж молоко капає, а я лежу і на сопівку граю. Аж нараз коло того саду вчинилася церква. Я вже десь її поклав, а вона коло того саду вчинилася. Як нараз десь, як не загремить, якби гора завалилася, а то церква розлетілася на порох. То дзвінок, ну той, що на самій горі, так дзвонить, але так жалісливо, що аж. Десь я хочу підвестися, а то мене церква привалила. Десь вода велика вчинилася, десь по воді ворін таких, що вода черніська. Десь я кричу рятунку, а дзвінок на горі форт дзвонить, і церкви нема, а дзвінок дзвонить. Досить того, що збудили мене і трохи спам'ятали. І лежим 3 місяці, та й потім нічого з мене не зробилося. Гуцул таки поклав церкву в Луговистах, а мене світа збавив, навіки збавив. Далі майстер не продовжував своєї оповіді, бо всі знали, що було далі. Врешті і не міг говорити, бо доходячи до цього місця, клав перед себе пляшку горілки і пив понад міру. Зате ті, що дотепер слухали і мовчали, розбалакувалися і жаліли майстра. А то, видите, чоловік басеє, батоє собі гадає, а то все Божа міць. У Бога нема, що це збагатий, а це файний, а це дурний. У Бога всі однакі. Що Бог має дати, то дасть і найбіднішому, і найбагатшому. Та вже воно так є, що від Божої моці ніхто не втік. Ну, але бо десь люди такі є, що чоловіка збавляють. Ну, а ді гуцул, чому підсипав щось, чи світа зав'язав. Ну, і що ж чоловіка зробилося? Ні, болото зробилося. А ото воно так є, що чоловік чоловіка так зупсує. Та то гуцульська віра шлях би його трапив. Аді, генди, паршик, лиш завис на нашу працю, але він ліпший від гуцула, бо він маєток забере, гроші зарабує, але розуму не відбере. А гуцул зробить таке, що чоловік освітися забуває. Гуцула гони від хати, як пса. Бігме правду, кажете, бігме правду. Та ж Іван потім здурів, загнав жінку в гріб, пустив де, що є. Діти повідгонив від хати, має хатчину, але таку облупану і страшну, що лічно до неї увійти. А дід за недовгий час піде звідси додому, та й віб'є вікна, та й ліже на піч, та й має співати. Ніби він має добрий розум, га? Та ж розумний не бив би вікна в своїй хаті і не платив би за них щомісяця 2 рази. Але ж так здається, що він добре говорить, але в голові в нього рівно хіба? Ой, пустив го невіра марне. Так го зсукав, що ніхто не розсуче. Зламав му волю. Його тепер ні робота набереся, ні нічого. А що трохи заробить, то посідає в шинку. Ой, най пан біг боронить кожного хрещаного чоловіка.